Здоровенькі були. Пагорби мають очі. Це ремейк класичного горору 1977 року від режисера Олександра Ажа. Фільм вийшов у 2006 році, отримавши загалом змішані відгуки. Кажуть, жорстокий занадто. На IMDb він має 6,4 з 10, а на Rotten Tomatoes критики дали 52%, тоді як глядачі оцінили фільм на 58%. Незважаючи на негеніальність, при бюджеті близько $15 мільйонів він заробив понад 70 мільйонів у світовому прокаті, що непогано як для жанру. Це один з найвідоміших горорів 2000-х, тож давайте ви протиснете вподобайку та підписку авансом і розпочнемо його переказ. Фільм починається з інфи про ядерні випробовування і про якісь генетичні зміни, результати яких заперечує уряд. В пустелі якісь дядьки ходять, пікають своїми штуками, після чого хлоп в кетчупі сильно просить допомогти. Але поки останні дуплилися, їх кайлом перевертень розкидав, до пікапа прив'язав і все. Зав'язка. Коротше, по заставці нам ще раз дають чітко зрозуміти, що радіація, мутації і все таке. Отже, реальність. Заправка, бензинові небеса, з якої вилазить мужик з ружом і з криками «Рубі!» кудись петляє. Покричав якусь шахту, покричав ще на АЗС, що він поза грою і більше не може цього робити, все ж забрав полишену сумку на порозі, в якій всякі цяцянки та прикраси знаходилися, і на десерт в вухо, якісь фоточки в паспорті, коротше, речі і частини тіла. Це цікаве заняття перервала група людей, яка петляє кудись на богом забутому будинку на колесах. Сімейство велике, навіть песи є. Коротше, трейлер без кондиціонера, он по окулястику прям чітко дають це зрозуміти, а ще дають зрозуміти максимально прямолінійно, що дід мутний, що дід хорошого не порадить, веде себе він дивно, цибарку курить, ще й фразами лякливими лякає. Гад, коротше, ще той. Далі порося. Так, такого я теж не чекав, але тут дійсно білявка знаходить поросятку і капець балдьош ловить від п'ятака. Зловивши крінжі від брата, якому не вдається попісяти на кущ під максимально нагнітаючий ембієнт, за ними хтось слідкує. Окулястик ловить Київстар, а Київстар не ловить, бо це жиза. Брат пісяє в максимально комфортних умовах, що аж руку обіцяв, цитата великих. Коротше, старший вусань минулому детектив намагається зрозуміти, куди і як краще поїхати. Платить $1 діду за послуги і на фоні всього песель кудись втікла. Кудись це прямо туди, де дід прикраси з вухом перебирав. Звісно, останній жіночку з песом попалив, поки вона того песа шукала. Попалив і те, що вона попалила, тож подумав і каже наостанок, що є, мол, дорога, якої немає на карті, але часу ви собі збережете багацько, тож моя порада їхати туди, сюди, ось так. Я от теж думаю, як йому не повірити, адже зовсім не підозрілий. Їдуть, говорять про якусь фігню і намагаються заспокоїти самі себе, що дорога кайф, хоча це зовсім не так. В трейлері тим часом малий пофіксив кондиціонер, який окулястик не зміг, бо він лох. Принаймні так хоче показати нам фільм. Далі якийсь покидьок розмістив шипчики на дорозі, що призвело до непоганої такої аварії. В результаті всім добре, окрім пікапа, от йому нелегко. Окулястик душить на татка своєї коханої, бо мол той теж за словом в карман не лізе. Карданний вал в машині Бобо, на що ми отримуємо геніальне питання від того ж окулястика, чи можна це полагодити. Так, геніально, що сказати. Мужики, коротше, пісюнами міряються, але вихід як такий і не знаходять. Далі ще геніальніше. Поки малий собак повертав, сестра загорати надумала. Собаки втекли, до речі, знову. Всю проблему ситуації білявка не розуміє від слова зовсім. Усань, звісно, має при собі пару стволів, які з розмов будуть застосовуватися на зміях та скорпіонах, а взаємовідносини цих жіночок теж бажають бути кращими. Жінка окулястика палить якісь відблиски здалеку, після чого справжні мужики будуть петляти на допомогу, а всі інші мужньо чекати. Далі вони моляться, за цим всім хтось спостерігає, завіса. Мамка душить доньку порадами, як дитину годувати, відбуваються пусті розмови, а якби не звернули, вже було б все добре, в результаті яких білявка знову випускає песа, якого брат так довго повертав. Він побіг казна куди побіг і пацан. Знову. Коротше, песа, на жаль, з фільма прибрали. Той так перелякався, що йшов, упав, розбився на ходу. Ось і показали головних героїв іншої сторони, так би мовити. Дівчинка, краса, в пацика влюбилася. Інший тіп собаку їсть. Ну що сказати, смачно. Окулястик тим часом натрапляє на кладовище автомобілів різної давності та в різному стані. Підрізає іграшкового ведмедя і, я хазе, звісно, але справді інтелектом тіп не похизується. Не питайте як, але на ніч Усань теж добрів до АЗС. Витривалості не забавляй. На АЗС Усань палить ту саму сумку і копа підрубає. Також знаходить ті самі вирізки з газет про ядерну зброю, всякі мутації і так далі. Коротше, військові зрівняли з землею шахтарське місто, з якого відмовилися виїжджати жителі, в результаті чого і з'явилися наші мутагени. І ще купа зниклих людей на цьому маршруті. Далі ще один геніальний сценарний мув. Маючи машину і змогу звалити, усатий підрубає героя знову і йде прямо на того самого власника АЗС, який прямо на наших очах доходить до точки кипіння,
в прямому сенсі, після чого діда все ж убаюкує якесь лихо. Жінкам вже теж не весело, бо вікенд не по плану аж занадто. Бобі, коротше, знайшли, щоправда, чому так пізно почали шукати, сценарій замовчує. Ну то ладно, по радіо чути лише дихання, рація не робить, і тут з якогось дива героя підрубає і сам малий. На паніках ледь не пристрелив окулястика, що саме повернувся. З ведмедем і інфою про кратер, і про те, що в кінці дороги тупик, тож дід намахав. Чесно, дуже шкода собакені в фільмі, бо подивіться лише на це. Коротше, далі Бобі намагається всіх розмістити в трейлері, і логічно ця ідея не подобається нікому. Чому він не розповість свої здогадки і побоювання – це питання. Ну, він типу і намагався, але якось без впевненості. Хезе. Сплять і дають хропака, що є сили. Не спиться, звісно, лише малому, він вже поспав. І в тупу вийшов кликати іншого песа. Все б добре, але про старі красунчика, який підкатив до білявки. Врешті-решт, час настав. І Бобі видав інфу про тих людей на пагорбах. І все, коротше, що знав. Про собакена теж. Чому так пізно, знову ж таки, загадка. Ну, він пояснює це як, типу, не хотів лякати маму, але згодьтеся, це такий собі аргумент. А тепер дійсно почнімо, подумав сценарист. Боб горить. Так, це Боб і він горить. Тому, звісно, про білявку всі забули. Є справи важливіші, хоча сама білявка явно так не думає. Спавниться новий герой другого левела з якимись набоями і давай гульбенити по трейлеру, адже не кожного дня свято в хлопаків. Чесно, фільм, звісно, моментами дуже плюється неякісною графікою, але загальна картинка дійсно працює. Я сподіваюся, жодний попугай тут не постраждав. Але точно постраждав батя і білявка бідняга, за яку додіки починають битися, що її в якійсь мірі і рятує. Коротше, поки переможець намагається забрати приз, програвшись, злиться на кухню. Сцена люта і досить трушна, як для фільму. Далі досить дивне рішення бити сковорідкою мутагена, в якого на руках твоя дитина, але чомусь сталося саме це. І ще дивніше рішення мутагена випити молоко прямо з джерела. Я думав, що більш лютішої сцени бути не може, але ні, може. Врешті-решт в трейлер заходить ще одна мати і ставить жирну крапку цій сцені своєю смертю. Гаразд, комусь це здалося замало в сценарії, тому все ж крапку ставить смерть матері молодшої. Не без страт мутагени тікають, побачивши підбігаючих чоловіків. Що ж, окулястику теж не позаздриш, бо окрім побаченого він ще й розуміє, що дитина зникла. Далі трохи помсти від собачки і стає зрозуміло, що мама старша ще жива, але говорить вона речі, які яскраво дають зрозуміти, що жива вона буде недовго. В паніках хлопці на звуки світло вимикають, в двері стріляють і результат – рука вилупка з рацією, якого гавкнула собака. А це призводить до того, що ранком хлопці реалізують геніальний план. Якимсь дідьком, знаючи дорогу до шахти по слідах крові типу, окулястик з собакою проводить екскурсію собі і нам, і в пошуках лігвища, певно, натрапляє на поселення тих самих паскудників. Зв'язуються з Бобі, який тим часом разом з білявкою напридумували пасток і подають сигнали, врешті-решт примиряючись. І в тупу, йдучи по вестерн ковбой едішн поселенню, чувак якимсь магічним способом все ж знаходить свою дитину. Їх ледь не палить пародія на чудовисько Франкенштейна, тому, лишивши собакена в машині, далі він діє сам. В будинку жіночка, я так розумію, дивиться СТБ, але це не завадило їй почути, що хтось дитину все ж забирає. Материнський інстинкт. Паралельно брат та сестра займаються не найкращими справами в житті, але окулястик теж не сир в маслі, бо він не сир, а це не масло. В паніках чел просто ламає замок і рятується. Пройшовши кладовище манекенів і батька, чел натикається на ось це – мегамозок, який переповідає історію з газет, звинувачуючи в ситуацію нікого іншого, як людей. Під слова «час снідати» перепалка з іншим людожером, від якої його знову рятує пес. 3-0 окулястик. Закривши сам себе від клаустрофобії, його рятує переслідувач, з'являючись прямо як 7-го резидента. Нарешті він його хоча б дамажить, але хлоп крепкий, так просто не впаде. Людожер стільки махав тою сокирою, що я вважаю, все ж дійсно заслужив хоча б на пару відрублених пальців. Та все ж Вікторі була досить близько, поки як справжній злодій мутаген радів перемозі, програв, коротше. 2006 рік, але сцени м'ясні, а грим потужний. Відчувши в собі силу, мужик стає якимось Рембо, але все ж мегамозок встигає наказати ящірці, це той, що з набоями, вбити дитину. Це чує розумний пес, тому першим ділом прощаємося з мегамозком. В пошуках дитини вкотре нам показують ось цих малят, і ота червона шапочка дитину підрізала собі в моменті, тому екзекуція без причини відміняється. Знову чудом окулястик її помічає. Тим часом чуваки біля трейлеру взагалі генії. На відкритому просторі не бачать абсолютно нічого, тому з-під носа в них тупо зникло тіло, яке їсть ось цей хлоп. Малому пістолет давати не треба, бо він собі швидше сам коліно прострелить, ні разу не потрапив. Ага, все ж потрапив. Коротше, він заманює його до трейлера, але то пастка, і нехай не без проблем, все ж відбувається довгоочікуваний бум. Фінальний файт з кулеметчиком, який завадив піти на перемир'я з червоною шапочкою. Як той хлоп ще живий, я не знаю, але мотивація то є сильна. Він дивиться на кільце і продовжує боротися, та ще й з такою маніакальною злістю. Шапка дитину
повертає і самоліквідується разом з ніяк не вмирущим кулеметчиком, бо а що ж їй потім робить по сюжету, незрозуміло реально. З'єдналися, коротше, але як їм потім до цивілізації в такому стані дійти, я хз. Та й чи дійдуть, я теж не впевнений. Не впевнені сценаристи, бо дають зачіпку, що перебили герої не всіх. Що ж, досить банальний фільм, що повторює концепцію поворот не туди, але все ж я очікував побачити більш трешовий фільм. Багато сцен тут прямо дуже трушні, актори відіграють круто, грим кайфовий, викликає ті емоції, які треба. Так, є клішованість, є моменти, до яких хочеться докопатися, але знаючи, що за жанр ти дивишся, я б не назвав його поганим, він досить кльовий. Пишіть, що думаєте ви, в описі знайдете всю інфу додаткову про мене, а також не забудьте підписатися, щоб я мав мотивацію робити відео далі та частіше. Дякую, побачимось!